Закарпатський апеляційний суд розпочинає роботу. Попередній апеляційний суд Закарпатської області ліквідовано. В межах реформи планується низка змін, до прикладу, можливість онлайн-трансляції судового засідання. Щоб взяти участь, скажімо, в судовому засіданні в апеляційному суді, не їде до Ужгорода, а вона йде до свого районного центру, йде в приміщення того суду, який до неї близький, і бере участь там в режимі відеоконференції. Тобто вона має такий спосіб доступу до суду. Проте залишається проблема кадрового забезпечення. Хтось із суддів звільнився сам, а хтось вийшов на пенсію. Із необхідної кількості суддів, а це 25, працює всього 7. Наразі на розгляді судді мають понад 6 сотень цивільних справ, 190 адміністративних та ще понад 200 кримінальних. І саме їх розглядають судді кримінальної палати. В Закарпатському апеляційному таких всього 2, тому очікується завершення кваліфікаційного процесу. Двоє суддів вже завершили ці процедури, завершили їх успішно. Але є ще окрема процедура переведення судді з одного суду в інше. Має бути рекомендація Вищої кваліфікаційної комісії про переведення судді з одного суду в інше. Після того ці матеріали потрапляють до Вищої ради правосуддя, і Вища рада правосуддя має повноваження перевести суддю з одного суду в інше. У зв'язку із змінами судові розгляди цього тижня призупинені. Повністю відновить роботу суд на початку наступного. Запевняють, проблем із засіданнями не виникне. Намагатимуться розглядати справи згідно зазначених дат. А осіб, у яких засідання через зміни не відбулися, додатково проінформують.